24-річна тернополянка Аліна Травкіна хоче, щоб на місці знесеного радянського літака на Східному масиві встановили макет найбільшого у світі літака «Мрія». Петицію дівчина подала до міськради 27 червня. На сьогодні вона зібрала 110 підписів. Коли знесли радянський літак, мені прийшла у голову ідея, що було би чудово відновити нашу знищену окупантами мрію. Люди поділилися на два лагеря. Хтось сказав, що першоначально це не стоїть в потребах, і зараз є набагато інших справ та потреб, які треба виконати. Але суть петиції у тому, що я не вказувала, що вона має бути саме під час воєнного стану. І було би чудовою та крутою ідеєю встановити її після вже перемоги. Дівчина розповідає, над макетом поки не працювала. Це планує зробити після того, як петицію розглянуть у міськраді. Для цього вона має зібрати 300 голосів. Наразі в мене була ідея створити 3D-малюнок, як би воно саме виглядало. Але якщо б міська рада якось ухвалила це рішення, тоді, я думаю, я би більше і краще зайнялася цим питанням. Ми поспілкувалися з людьми, які гуляли в парку Національного відродження. Вони розповіли, як ставляться до ідеї встановити тут макет літака «Мрія». Думаю, так, хороша ідея. В будь-якому разі треба щось робити з цим постаментом. Всі привикли, що тут був літак, ну всі знають, що там був комуністичний, всі були проти того. І було багато варіантів, що там якісь мав бути чи ангели, чи що, я вже чесно не пригадую. Ну, всі привикли, що літак. І я казав, було би класно, бо так як нашу мрію зараз кацапи знищили і всі хочуть це, всі відомо на весь світ, то було би дуже чудово. Ця думка дівчинки дуже гарна, мені подобається. Радянського вже нічого не повинно бути. Це наше минуле. Минуле не зовсім вдале, не зовсім гарне. Речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич розповіла, чи змінився порядок розгляду петиції під час воєнного стану та чи можливо зараз встановити новий пам'ятник на місці демонтованого радянського. Порядок розгляду петиції залишився без зміни, тобто та петиція, яка впродовж 30 днів набере 300 і більше голосів, буде розглянута на засіданні виконавчого комітету. Що стосується встановлення на місці демонтованого літака або на місці пам'ятника Пушкіну, інших пам'ятних об'єктів, то варто зауважити, що на даний момент це питання не розглядається. Воно буде розглядатися після нашої перемоги, обов'язково, якщо будуть якісь пропозиції чи будуть оголошені конкурси, то вони будуть з врахуванням думки мешканців, буде проведені відповідні громадські обговорення. Саме на сьогоднішній день таке питання не стоїть, враховуючи те, що на дворі воєнний час, і ми повинні спрямувати всі зусилля для того, щоб пришвидшити нашу перемогу. До завершення збору підписів залишилося 16 днів. Всі українці, напевно, ним пишалися, всі його дуже сильно любили та виглядав він прекрасно. Це був наш літак, це був наш символ. І коли його зруйнували, таке враження, ніби забрали частинку нашого серця, чогось важливого. Кожного українця зараз є мрія та надія, що оновлена та відновлена мрія знову підніметься у небо. Богдана Савицька, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.